Олег Ляшко. Порівняно з іноземними виробниками. Якщо українці будуть без роботи, без зарплати, усі твої амбіції розіб'ються, як об айсберг Титанік. Ти ж молодий, хочеш себе реалізувати, слухай нас, і все буде добре. І тому я розраховую, що уряд підтримає нашу ініціативу для того, щоб українці мали роботу і зарплату. Що стосується бюджету, у нас вимоги підвищення зарплат, мінімальної зарплати, підвищення зарплат вчителям, лікарям, енергомодернізація, питання державної підтримки переселенців, державної підтримки села, відновлення тваринництва, обороноздатність країни. Оце наші пріоритети для людей. Тому що коли мені розказують, президент каже, треба людям 400 зарплату дати, хай президент поїде до людей. Я на відміну від президента з людьми зустрічаюся. І кожна людина мене питає, як нам прожити. На ті копійчані зарплати, копійчані пенсії. От саме тому ми боремося за збільшення зарплат, за збільшення пенсій. Сьогодні лише вівторок, а ви кажете, що вже тричі встигли зустрітися із прем'єром. Які ще питання обговорювали на таких частих зустрічах? Бюджетні питання, підвищення зарплат. Ми тривалий час дискутуємо щодо необхідності підвищення зарплат. Нам розказують, що МВФ проти. МВФ завжди буде проти. Ніхто не хоче, щоб Україна була сильною. Всі хочуть, щоб Україна побиралася. Щоб Україна була залежна. Всі, крім нас. Ми, українці, повинні тільки бажати добра своїй рідній країні. Тому що ніхто за нас добра нашій рідній країні не бажає. І тому ми їх переконуємо, що треба підвищувати зарплати. Хочемо бути енергонезалежними, треба знижувати рентну ставку на видобуток власних вуглеводнів, газу, нафти тощо, щоб не купувати імпортне. Треба своє видобувати більше, щоб знижувати комунальні тарифи, щоб була міцна економіка, щоб були нижчі ціни на енергоносії, на газ. Тому я думаю, що ми доб'ємося зараз зниження рентної ставки для нових копалин більше 5 тисяч метрів глибини 6%. Вище 5 тисяч, тому що коли більше 5 тисяч, це більша енергозатратність, це більше капіталовкладення. Значить, має бути знижена ставка і більше видобуваємо газу, менше купуємо за кордоном. І це означає менші тарифи на комуналку. Можете обшуку Саакашвілі ще коротко? Вже коментував. Мене більше цікавлять незаконні обшуки у наших братів-татар. На продаж землі будете продовжувати? Голосувати за це? Є наш закон зміни до Конституції України про те, щоб внести зміни до статті 41 Конституції і визначити, що основою аграрного устрою України є фермерське господарство. Мораторій – це не вирішення проблеми, це затягування проблеми. Коли є хвороба, її треба лікувати. Ми пропонуємо радикально лікувати ту хворобу, яка називається пограбунок українських селян. Ми хочемо, щоб державна політика була спрямована на підтримку одноосібних і фермерських господарств, а не латифундистів і транснаціональних корпорацій. Дякую. Очікували, що цього тижня з'явиться в порядку денному законопроект щодо деокупації Донбасу. В комітеті його підготували і говорили про те, що 5 числа, тобто сьогодні вже